Груді. Програма «Тисяча і один тур» і я, Галина Гулько. Сьогодні на нас чекає просто незвичайна мандрівка. Ми знаходимося у Польщі, а саме у невеличкому місті Люблін. Тут є його екскурсійна родзинка – старовинний замок. Кажуть, треба піти подивитися. Що ж, повний вперед! Люблін затишний і привітний, особливо, якщо пощастить із погодою. Якось зараз. Дуже приємно прогулятися охайними вуличками зранку, поспостерігати за перехожими, послухати гуркіт транспорту все глибше і глибше, занурюючись у неповторну атмосферу міста. Люблін часто називають воротами в Європу. І дійсно, він першим відкриває свої обійми тим українським вояжерам, котрі вирушають подорожувати країнами Євросоюзу. Одне з найстаріших польських поселень і важливий туристичний центр. Саме так зазвичай презентують це місто екскурсантам. Тож своїм гостям Люблін завжди має що показати. Дали мапу, щоб найшвидше знайти популярну туристичну берлогу. Може, вчити нас так дуже перехопити? Мені досить складно розібратися. Будемо шукати на мені. По дорозі бачимо будівлі серйозних організацій. Трішки знайомимось із пікантними шедеврами живопису. І ось нас зустрічає розкіш Люблінського гранд-готелю. Пошуки замку тривають, та ми вже зустріли багато цікавих споруд. Справжні архітектурні шедеври навколо – це просто дивовижне, затишне польське місто. До речі, позаду мене тут пам'ятник. Ідемо поглянемо, хто це. Ми підійшли ближче і бачимо, що це пам'ятник польському маршалку Юзефу Пілсудському. Згадаємо історію. Пілсудський – перший голова відродженої держави. Він став ініціатором створення польської організації військової, засновник армії і, власне, маршал Польщі. Відомий також як комендант. Пілсудський стояв і біля витоків бойової організації Польської соціалістичної партії. Його вважають національним героєм. Тож зовсім не дивно зустріти його фігуру увіковічнену у камені, просто у серці Люблина. Якщо підійти впритул до постаменту, можна побачити одну цікаву річ. Достатньо лише підняти очі вгору. Там кінь Пілсудського вже готовий стрибнути просто на вас. Певно, він просто вже збирається у них.
На площі, де встановлено монумент, вже зранку можна зустріти багато городян. Хтось катається на роликах чи на скейтах. А хтось вирушає займатися повсякденними справами, забираючи зі спеціально облаштованої стоянки для велосипедів найпопулярніший у Європі транспорт. Неподалік від Пілсуцького розмістилися просто дивовижні водограї. Я такі називаю на Пілсуцькі. Охочих поспостерігати за незвичайним танком струменів оригінального фонтану тут збирається чимало. Особливо бешкетницю водичку обожнює малеча. А ми рухаємось далі, у бік старого міста. Зліва ще один цікавий меморіал – стела, що символізує історичне єднання, як свідчить табличка поряд із монументом. Далі знову фонтан. Цей вже повністю сухий. Саме біля нього і зустрічаємо представників делегації з України та Молдови, які приїхали із навчальним візитом до країн Вишеградської четвірки. У них попереду майже 2 тижні напруженої роботи, а на нас чекає маса нових туристичних об'єктів. Вже позаду мене видніються якісь старовинні споруди. Дуже схоже, що то і є замок. Проте підійти ближче вже не вдасться, адже треба повертатися до готелю і переїжджати до іншого польського міста – Познані. Тож, до зустрічі! Власне, замок, до якого ми не потрапили всередину, але мали змогу окинути оком, являє собою своєрідну концентрацію туристичних цікавинок міста. Тут знаходиться Люблінський музей історії, каплиця Святої Трійці з унікальними фресками і стара будівля Любліна, з даху якої відкривається неперевершений вигляд на місто. Тож, трішки яскравих моментів Любліна на згадку і вперед. Пізнавати Познань! Сьогодні ми у Познані. Навчальний візит розпочинається із теоретичної частини. Тож прямуємо на тренінг переймати досвід. Поки учасники делегації активно вивчають управління системою освіти, досліджують проблеми, що виникають у даній сфері, аналізують приклади фінансування та роздивляються графіки прогнозів професійних груп, доходів та видатків на освіту, вирушаю на екскурсію польським готельним комплексом. Світле фойє із симпатичними меблями у кращих європейських традиціях. Комфортний конференц-хол, що між діловими зустрічами трансформується у залу для відпочинку.
але насправді шедеврально оздоблений готельний двір, уквітчений трояндами, просторий і одночасно по-домашньому затишний. На кількох десятках квадратних метрів усі туристичні принади в наявності. Стильний водограй, мініатюрний штучний водоспад, і вічно квітуча сакура, бо також штучна. В коридорах вдень трішки темно, втім свою кімнату знайти можна. Ну а це, власне, наш номер. Зараз подивимось, що тут є цікавого. Тож, уперед! Можна зробити висновок, що зовні готель виглядає дещо краще, ніж всередині, у номерах. Погодьтесь. Що ж, щойно завершився перший тренінг на тему «Стратегічне управління системою освіти». І тепер на нас чекає екскурсія до міста Познань. Я думаю, ми там побачимо дуже багато цікавого. Тож, повний вперед! До речі, кажуть, що Познань дуже полюбляють туристики. Я сподіваюся, нам вистачить часу побачити усі її родзинки. Хоч попереду дуже-дуже багато роботи і нових вражень. Місто дивовижне і закохує в себе, коли споглядаєш його ще з вікон автобуса. І так хочеться якнайшвидше зануритись у хитросплетіння стелених бруківкою вуличок. Там ви потрапите у казку і зустрінете симпатичну відьму. Зараз ми знаходимося в найстарішій історичній частині Познані. Тут просто неймовірні будівлі навколо. Вони нагадують лялькові будиночки, пофарбовані в усі кольори веселки. Просто посеред площі гуляють симпатичні кізочки, а туристи з ними фотографуються. До речі, два непосидючих козлика, що буцаються, то символ Познані. В
Познань нерідко називають матір'ю Польщі. Таки насправді розкішна ця пані Познань. В її кам'яній красі купаються і місцеві молодята, що час від часу дефілюють повз замріяних екскурсантів. Звісно, тут хочеться зупинитись біля кожної споруди, але, як завжди, немає часу. Тож і бігаємо галопом по Європам. На хвильку зупиняємось біля дивного закладу, що нагадує грот. Ще кілька секунд поспостерігаємо за місцевими велосипедистами, які із недовірою поглядають на направлену на них камеру. І заходимо у просто дивовижний дім Божий. Це костел Святої Марії Магдалени. Всередині величний, і його атмосфера просто заворожує. Але вже треба бігти далі. Оце, власне, я стою під стінами міської ради. Тут колись ночував відомий польський композитор Фредерік Шопен. Але не тільки. Свого часу пробував навіть Наполеон. Тоді будівля аж на 3 тижні перетворилася на офіційну резиденцію Бонапарта. А ось і найпопулярніша фігурна композиція із символічними познанськими козликами. Вона, ще й подейкують, має чарівні властивості. Про це знають туристи, тож і атакують бронзових тваринок нещадно. А біля цих золотих цапів, власне, загадують бажання. Достатньо лише присісти на них і однією рукою взятися за ріг, а іншою – за хвіст. Певно, якось отак. Зараз спробую. Не знаю, що там видно. Якось так. Сподіваюся, що все збудеться. Фонтанчики, бруківочка. Познань у центрі чимось нагадує трошки нові. Правда, немає ароматів кави, шоколаду. Хоча треба пошукати. Можливо, знайдемо щось цікавіше. Наприклад, ганебний стовп. Збудований за мотивами грецького міфу і нагадує про невблаганність закону і торжество правосуддя. В середньовіччя біля таких стовпів карали шахраїв, а потім ще й відрізали одне вухо на додачу. Звісно, з таким одновухим більше ніхто справи не мав. Від старого міста прямуємо до модерної площі Свободи.
Навколо стільки цікавинок, аж паморочиться у голові. Санти розглядають архітектуру польського міста і, звісно, роблять численні світлини собі на згадку. Будівель розмістився такий дивовижний сучасний фонтан. Вода, до речі, здається, що стікає просто вниз, на підлогу. Але то все ілюзія. Будівництво цієї ілюзії, тобто водограю, обійшлося місту майже у 4 мільйони злотих. Вийшло досить оригінально. Від фонтану крокуємо далі, бачимо будівлю театру. Скляна кругла споруда, яка знаходиться позаду мене, це один із символів Познані. Збудували її наприкінці 40-х, початку 50-х років із торговельними цілями. Але нині, кажуть, бізнес вести в ній просто небезпечно. Все, що відкривають у цих стінах, працює недовго, а підприємці лише зазнають фінансових втрат. Загадка та й годі. А надвечір можна просто прогулятися Познанню і насолодитися її архітектурними шедеврами, перелітати в кав'ярню, скуштувати місцевого пива, кави чи якось прохолоджуваних напоїв і відпочити після стрімкого екскурсійного галопу. Ось, ну, кожен вибирає, що йому до смаку, власне. Ось ще один готичний костел – це кафедральний собор Петра і Павла, найдавніший храм в Польщі, зведений на острові Тумський. Симпатичні стоянки для велолюбителів, милі трамвайчики. Познань – чудове місто, яке не хочеться відразу покидати. Швидко пробіг вас вулицями дивовижної Познані. Я Галина Гунько, і з вами була програма «1001 тур». Коли приїдете у Познань наступного разу, не поспішайте. Тут дуже, дуже гарно.